скажіть, будь ласка, що має робити ідеальний міський голова? Любити своє місто. Ще? Ігор, привіт. Привіт. Чи підете ви на майбутні вибори? Чому? Є свій спосіб життя, який тобі зручно жити. Та тут змінювати, то треба йти поступово вперед, потрошечки так, ну, якось так прощупувати ті моменти, що є, бо тому що зразу змінювати це просто нереально. Це буде, хтось постраждає, хтось по, ну, такими методами це вже трошки воно так неправильно, на мою думку. Хотілося б, щоб озеро було чисте, от, щоб було де, водойма якась була така, знаєте, щоб люди, я ходжу от коло фонтану. Ну чого я маю хлюпатися, я що, якась птиця, птаха чи що, ну знаєте, як то можна, там діти малі. Але то, як то кажуть, треба, щоб було нормально, щоб всі могли. От туриста можна завабити чим? Де можна відпочити? От. Ну, нормально відпочити, знаєте, так це водойма, там покупатися, позаваряти, все таке, от, розумієте, це було б добре. Відпочинок саме головне, це здоров'я людей. Постійно збагачувати інфраструктуру, вкладатися, можливо, більше в освіту, щоб студентів було більше можливостей вчитися безкоштовно, тобто створювати більше безкоштовних місць. А ви знаєте, що скоро вибори? В жовтні. Ви голосувати будете? Якщо буду в місті, піду. В першу чергу він має думати не про свої якісь потреби, а про потреби людей. Має до всіх відноситись з любов'ю, добром, теплотою і любити те місце, де він живе. Як мінімум він має бути відповідальний і знати саме головні всі проблеми міста. Тобто він має спілкуватися, комунікувати саме з людьми і оцінювати, яка ситуація в місті, що потрібно змінювати перед тим, порозмовлявши з людьми. Тому що сидіти в кабінеті і думати, що змінювати, це не кращий вихід. Я, в принципі, погоджуюся повністю з тим, що потрібно мати комунікацію з народом, яка має бути як не тільки як вживу, але потрібно, я не знаю просто, чи я не цікавився, якісь сайти, тобто, де би громадяни зверталися з певними своїми проблемами, і, відповідно, розглядали якісь або петиції тощо. Це було б добре. Ну і взагалі, мер має бути такий, щоб, як вам сказати, щоб було видно зміни. Вони, звісно, не мають, ну, не зразу, ніякі зміни не знаходять зразу, але щоб от за рік, за два вже було видно хоч маленький результат. Ну і не забуваємо, що ще треба починати з кожного себе.